До речі, під час матчу Бразилія-Чилі, мабуть, трошки більше симпатії в мене було на боці Бразилії, як це не дивно. Ну, є певні сантименти до Оскара, Неймара. Я ось коли почав не просто цікавитися, а так стабільно дивитися, переглядати матчі, тоді ще не коментувати, але потім. І це прийшло в Бразилії, тобто постійно Бразилія з'явилася у мене не як новина, а як саме відеоряд. Я бачив, як вони з'являлися. Ну, справді, такі дуже смішні хлопчаки. І мені хочеться, щоб саме вони, на жаль, Лукас Моура не поїхав на чемпіонат, стали тут чемпіонами.